Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм міста Жовті Води, з військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Чередниченко Іваном Олексійовичем, який народився 7 березня 1997 року у місті Жовті Води. Закінчив середню загальноосвітню школу номер 11. У 2012 році здобув спеціальність токаря у Жовтоводському промисловому коледжі ДНУ імені Олеся Гончара. На останніх курсах навчання почав працювати. Випікав солодощі на добробуті. Після закінчення коледжу переїхав у місто Дніпро, де працював на товаристві з обмеженою відповідальністю «Івентус Груп». 13 липня 2024 року був призваний на військову службу по мобілізації Соборним РТЦК та СП міста Дніпро. Служив на посаді старшого стрільця-оператора Збройних сил України. Іван загинув 3 вересня 2024 року, будучи вірним військовій присязі та своїй батьківщині. Під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій поблизу населеного пункту Черкаська Конопелька Курської області. Великою пристрастю Івана була гра в клубі веселих та кмітливих. З 12 до 18 років команда клубу веселих та кмітливих стала для нього другою сім'єю. Закінчив Жовтоводську музичну школу за класом акордеон. Іван був працьовитий, ніколи не сидів без роботи. Весь час прагнув самореалізації та розвитку своєї особистості. Він був надзвичайно відповідальним та сумлінним, як у цивільному житті, так і на військовій службі. Завжди був веселим та життєрадісним. Іван мав багато друзів, був вірним та надійним товаришем. У захисника залишилися кохана дівчина Ірина, мати Наталя Олександрівна, бабуся Ольга Юрівна. Уся громада назавжди запам'ятає цього відчайдушного юнака, який завжди йшов за покликом свого серця, цього справжнього героя країни. Нехай добрий, світлий спомин про цього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, всіх, хто знав його, любив і шанував. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, солдата Чередниченка Івана Олексійовича хвилиною мовчання. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. І знову сьогодні наша громада в траурі, тому що ми втрачаємо найкращих. Втрачаємо ці нації, які повинні розбудовувати нашу державу, який повинен будувати вільну незалежну Україну. Але, на жаль, наші сусіди, які били себе в груди і казали, що ми є браття слав'яни, струмили нам ніж у спину. Почали люту війну проти знищення нашої нації, проти руйнування наших сіл і міст. Скільки горя принесла ця війна на нашу землю. Але ми захищаємо її навідмінно, тому що за три дні
чи за два тижні мали взяти Київ. Але вже 3 роки вони не можуть нічого зробити. Вони підло і підступно вбивають наших героїв. І не тільки героїв, а мирне населення. Тому що ракети літають по всій Україні. І ми сьогодні зібрали, щоб віддати шану нашому захиснику, завдяки якому ми отут можемо жити під мирним небом. Ми можемо спокійно працювати, ми можемо своїх дітей водити в школу, в садики. І ми повинні пам'ятати, якою ціною нам дається це мирне небо над головою. Ми повинні про нього завжди пам'ятати. Не тільки, коли прийде час якийсь роковин, але завжди. Тому що вони віддали найцінніше, що є в людини. Це життя за нас з вами. А Господь сказав, немає більшої любові понад ту, хто душу свою покладе за друзів своїх. Він поклав за нас з вами свою душу і тіло. І ми віримо в те, що Господь його прийме зразу до себе у Царство Небесне. А всім нашим захисникам, які сьогодні перебувають на передовій, хай Господь дає сили, відваги і мужності. А Пресвята Богородиця нехай покриває їх своїм чесним жертворящим омофором. І знаємо, що з нами правда, з нами Бог і за нами перемога. Слава Україні! Ніколи мені сьогодні надважко щось говорити. Так, як відбулося з оцим молодим чоловіком, так не повинно відбуватися. І ми не вільці, які прийшли, постояли, розійшлися. Питання є, чому так швидко все відбулося? Де школи, де вишкіл, де повинні бійці наші молоді, які приходять захищати країну? Де ті неділі, місяці, де вони повинні навчитися чомусь хоча б? Питання. Але найбільше мене ще обурило, стоять на люди на такому святому, на такому місці на сьогодні, на трагічному. Проходять люди, повернув голову, пішов далі. Чиї це діти? Чиї це... Як можливо це на сьогодні? Зупиніться! Зупиніться, постойте, схиліть голову. Оце найбільше обурює на сьогодні. Я вже не говорю, що про місто, це ж 3 тільки пройшли мимо. Скільки байдужих, як важко тим хлопцям на фронті, коли не співчувають. Ми тільки говоримо, що ми є тим, який ми тим, діравий друшля. Так я сказав би. Це не про вас. Сумно, дуже сумно. Я стою на колінах і ще раз упав перед оцими людьми, родичами і отою дівчинкою, яка не дождалася. Слава Україні! Герої! Герої! Не вмирай! Герої! Не вмирай! А ворогам? Що там одморожений у Москві, він щось там вигадує. Закінчиться одним і тим же. Чим закінчувалися для тих всіх володарів, які думали володарювати світом. Гітлер, Муссоліні, там Хусейн і тому подібне. Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Володу все! Хай чують усі, хай чує ворог. І тут вони чують і знають. Ми єдині, ми тверді в своїх надіях. І ми обов'язково закінчимо ту справу, до якої ми йдемо. Ми були
є і будемо. Україна була, є і буде. Отакі хлопці не вмирають. Ми будемо ходити 10, 20 і 30, навчимо своїх внуків поважати своїх героїв, які дають нам життя жити, насолоджуватися таким сонцем, яке над нами є, вирощувати дітей, але це все залежить від нас. Волю в кулак і тільки до перемоги. Допомагаємо ЗСУ як тільки можливо.